Вітаю, друзі! Ми на каналі Одеса і Транспорт. З вами, як завжди, Олександр Вельмошко. І зараз ми трохи аналізуємо ситуацію з російським Чорноморським флотом, який продовжує ховатися у своїх базах Новоросійську та Севастополі. Що там відбувається? А також чим може уразити ці кораблі Україна? І тут є дві дуже добрі новини. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Почнемо з дислокації російських кораблів. Головні сили росіян, тобто обидва фрегати, ракетні корвети, підводні човни та всі десантні кораблі, які ще не потоплені та не уражені без можливості ремонту, тобто їх залишилося 5 з 12 десантних кораблів, зараз стоять у Новоросійську. Лише іноді деякі з них насмілюються на короткий час виходити в море. Але ракетних ударів вони не завдають. Тут склалися такі умови, що навіть накопичений досить великий запас ракет «Калібр» росіяни не можуть використати. І причин цьому три. Перша – це ефективна робота української протиповітряної оборони, яка збиває всі такі ракети, які були запущені останнім часом. Тобто це з вересня 2023 року було 10 ракет, і всі 10 ракет були збиті. Тому запускати ракети «Калібр» для росіян недоцільно. Друга причина – це зношеність пускових установок, через що самі кораблі під час запуску ракет можуть або злетіти у повітря, або і потім відправитися на дно, а також можливо, що просто ці ракети під час запуску відразу впадуть у море. І по-третє, росіяни тупо бояться, що коли їх кораблі вийдуть з Новоросійська саме для ракетного запуску, то їх буде негайно уражено чи навіть потоплено атакою українських морських дронів чи ракет. І тому росіяни побоюються і лише на декілька годин можуть вивести в море один чи другий ракетний корабель, але без ракетних пусків. У Севастополі залишаються лише старі і небоєздатні кораблі, перераховувати які немає сенсу, тому що тут все без змін. Також тут залишаються ті кораблі, які були уражені від українських ракетних ударів останнього часу, і які вони намагаються безрезультатно відремонтувати. Але слід зауважити, що за даними космічних знімків, росіяни постійно перешвартовують кораблі по різним бухтам у Севастополі. Наприклад, єдиний сучасний російський корабель у Севастополі – це ракетний корвет проєкту 22-800 «Циклон» – було помічено біля 12-го причалу. Деякі старі фрегати та протичовнові кораблі, тобто корвети, вони стоять у південній бухті біля тих причалів, де раніше постійно базувалися підводні човни. Тощо. Таким чином росіяни намагаються ввести українські сили в оману, але тут треба зауважити, що супутники та завдяки нашим кореспондентам все ми бачимо. І лише зараз ми повернемося до теми ураження найстарішого російського військового корабля – рятувального судна «Комуна». Його кілька днів тому було дійсно уражено ракетою, але це не призвело до того, що ми чекали, до його повної загибелі чи абсолютного знищення до стану металолому. Хоча було видно відео пожежі на цій «Комуні». Фактично ж на цьому кораблі було уражено чи пошкоджено вогнем від близького розриву ракети лише рубку та одну з ферм підйомного механізму. На даний момент на деякий час це судно вийшло з ладу, але росіяни його, скоріш за все, зможуть відремонтувати у якомусь порядку своїх пріоритетів. Тому треба сказати декілька слів про сам цей корабель або судно. Це рятувальний катамаран, збудований спеціально для підйому з морського дна підводних човнів та різноманітних морських рятувальних операцій. Збудований він був ще за часів Російської імперії. Його було спущено на воду у 1913-му і введено до складу Балтійського флоту у 1915-му ще Російською імперією. Це судно фактично прийняло участь для виконання своїх профільних задач у Першій світовій війні та у Другій світовій війні. У 1922-му було перейменовано з Волхова на Комуну. І вже після Другої світової було переведено на Чорноморський флот. Потім це судно за останні 10-15 років пройшло досить значну модернізацію, було оснащено сучасними засобами для підводного пошуку та засобами для підйому якихось
речей знає, сучасними підводними апаратами, і тому зараз може виконувати дуже важливі завдання. Наприклад, під час нинішньої війни піднімати з морського дна залишки російських кораблів чи ракети з них, чи ще щось, що знаходиться на морському дні, що росіяни вважають за недоцільне залишати нам для дослідження. Так, зараз це судно не знищили, так його знищувати загалом навіть і не треба. Чому? А тому, що потім ця комуна може стати з суто історичної та з суто технічної точки зору дуже чудовим українським морським музеєм і стояти, наприклад, у звільненому Севастополі чи в Одесі. Також росіяни намагаються вивезти з Чорного моря два недобудовані, відповідно небоєздатні, нові ракетні корвети проєкту 22800 під назвами «Амур» і «Туча». Вони стояли раніше у Новоросійську, але зараз відомо, що їх через Волгодонську річкову систему їх переводять кудись або на суднобудівний завод у Зеленодольську, який може будувати кораблі приблизно такого ж розміру і будував саме для Чорноморського флоту, але проєкту 21631. А також їх можуть перекинути для добудови на Каспійське море, що маловірогідно, чи на Балтійський флот, що більш вірогідно. І наостанок дві дуже добрі новини. Перша з них – Україна розробляє ще одну нову версію протикорабельних крилатих ракет «Нептун». Вони будуть зі збільшеною бойовою частиною та зі збільшеною навіть аж до 1000 кілометрів дальністю польоту. Також у 10 разів збільшено обсяги виробництва цих ракет, як і у існуючих, так і у нових модифікаціях. І тому треба зазначити, що через деякий час російські кораблі не лише у Севастополі, а ще й у Новоросійську стануть мішенями не лише для морських дронів, а ще й для ракет «Нептун». І це дасть можливість поступово знищити Чорноморський флот Росії просто біля причалів, так само, як було знищено колись частину російського флоту, першу тихоокеанську ескадру, у оточеному Порт-Артурі у 1904 році. І друга чудова новина – представлені ще нові модифікації українських морських дронів зі збільшеною бойовою частиною, з покращеним захистом від російської радіоелектронної боротьби та з заявленими можливостями для встановлення, скоріше за все, легкого ракетного озброєння, як зенітного, так і для ураження наземних чи морських цілей. І тому це тепер будуть не просто керовані безекіпажні катери камікадзе, які можуть вирішувати лише одну задачу, а справжні багатоцільові бойові безекіпажні платформи, які здатні до виконання дуже широкого спектру задач із завоювання Чорного моря. На цьому поки що все. Завершуємо. До побачення. Слава Україні!